Кожного року бізнес-ідея із вирощування фундука знаходить усе більше прихильників. На Хмельниччині спеціалізоване фермерське господарство «Уніагро» вже кілька років цю ідею не просто втілює в життя, а й переконливо доводить, що саме ця культура може стати одним із рушіїв економіки країни. Дефіцит сьогодні по цьому ореху порядка 100-150 тисяч тонн тільки по одній Європі. Поэтому орех нужен. Сегодня это масла полезные, сегодня это листья кора, которые используются в медицинских целях, сегодня это продукты для кондитерской промышленности. Саме тому на базі цього господарства вихідними відбувся День відкритих дверей «Золотий горішок». В його рамках близько сотні фундуководів з усієї країни приїхали в сади господарства «Уніагро», аби перейняти досвід та побачити, як горіхові поля розвиваються на Хмельниччині. У компанії переконують, конкуренції не бояться, адже тільки разом можна розкрити горіховий потенціал України. Всіх цих людей ми сприймаємо не як конкурентів, а як партнерів. Партнерів сьогоднішніх і партнерів майбутніх. На сьогоднішній день ринок фундука в Україні практично на нульовому рівні. Тому ні про яку конкуренцію між виробниками горіхового фундука в Україні говорити не доводиться. Окрім самого вирощування фундука, компанія займається продажем якісного посадового матеріалу відомих світових селекцій. Ми пропонуємо ті сорти, які ми використали для вирощування власного саду. Ми пропонуємо ті сорти, які пройшли чудову апробацію кліматичними умовами Польщі. Це такі сорти, як каталонський, барселонський, халі, Косфорд. Фундуководи-початківці на власні очі переконалися у якості саджанців подільської компанії. Переконують, готові і надалі бути партнерами «Уніагро». Ми купували тут саджанці, цілком задоволені, тому що коренова система показалася такою хорошою, якісною. В порівнянні ми доволі великий час приділили тому, щоб вибрати якісь саджанці. І в порівнянні з тим, що ми дивилися, економити немає на чому, тобто цілком задоволені. Максим Посполіта, Роман Судаков. Новини, телеканал ТВ7+.